Тести з української мови вперше були об'єднані з ДПА, тож явка старшокласників була рекордною – 98,5% або 7236 осіб. Цьогоріч зменшилась кількість тих, хто запізнився або прийшов без документів. Часто можна знайти в рекреаційних зонах якісь допоміжні матеріали. І так само за допомогою металодетекторів в цьому році було виявлено 11 мобільних телефонів в Почернівецькій області в абітурієнтів. І внаслідок чого ці абітурієнти, вони були вилучені з пунктів тестування, відповідно позбавлені права і надалі складати зовнішнє незалежне оцінювання. Загалом організатори відзначають, що на сьомому році інспектування ЗНО координаторами з опори досягнуто мету. Тестування відбувається максимально прозоро. Дякувати іще представникам громадської організації опора, які були на пунктах тестування, тому що від їхньої толерантності, компетентності, ми мали гарні, від їхньої об'єктивності ми мали те, що зовнішнє оцінювання є таким прозорим дійством, яке відбувається по всій Україні. До випадків, яких можна прирівняти до серйозних порушень, можна віднести одиничну ситуацію, під час якої інструктор, користуючись чи то власними мотивами, чи то загальними правилами, вмовила абітурієнтку не писати заяву на апеляцію. Також були певні проблеми на ЗНО з хімії. Якість друку у тестових зошитах подекуди була незадовільною. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».